Видовищні виступи тварин у цирку – традиційна розвага для дітей та дорослих. Але вони мають і темну сторону. Часто тварин тримають у нелюдських умовах, як, наприклад, Муфасу – пуму із нелегального перуанського цирку. Міжнародна асоціація захисту тварин рятує таких звірів, як Муфаса, з цирків та домашніх звіринців. Тварин спочатку відвозять у реабілітаційні центри, де їх лікують і допомагають відновити сили та довіру до людей. А потім відпускають у дику природу або відправляють у заказники. Найзворушливіше для працівників організації – це спостерігати, як врятовані звірі вперше виходять на волю. Адже кожна тварина заслуговує на вільне життя.